Вівторок, 4 липня, і ми традиційно говоримо про особливі події України та світу. З вами Дмитро Поліщук, мої вітання. Сьогодні, 4 липня, саме з цим днем пов'язані імена таких знаних українців, як фізик-астроном, перший український доктор медицини, ректор Болонського університету Юрій Дрогобич, фотограф та кінооператор Данило Демуцький і письменник Петро Панч. Саме цього дня, 1630 року, козацьке військо під проводом Тараса Трясила розгромило поляків у бою під Переяславом. 1941-го нацисти розстріляли у Львові 45 відомих професорів, а Сполучені Штати Америки відзначають сьогодні День Незалежності. Найбільш резонансна тема – події на фронтовому Донбасі. Вчора тут зафіксовані 22 потужні обстріли українських позицій. Окупаційні гібридні війська застосовували, зокрема, реактивні установки «Град». На жаль, ми знову маємо втрати. Троє наших хлопців поранені, двоє загинули. Тим часом Житомирщина продовжує вшановувати пам'ять земляків, які загинули в боях на окупованому Донбасі. У Баранівці відкрили пам'ятник воїнам АТО. На його відкритті побував Михайло Синьогуб. Непогода не стала на перешкоді тим, хто шанує героїв. З'їхалися побратими з усієї області сусідніх регіонів України. Воїни Збройних сил України добровольчого батальйону приїхали з передової, бо тут вшановують їх колег, з якими доводилося воювати на фронті, показуючи високий патріотизм, мужність та героїзм. Я дуже вдячний тим, хто приїхав сьогодні, не дивлячись ні на що. Новоград-Волинський, 30-та бригада. Дякую вам, хлопці. Я вдячний воїнам афганцям, які нам допомагають, які не забувають і не ставлять себе за перше, а ставлять нас в один ряд. Підтримали побратимів і воїни-афганці, значна частина ветеранів, які також брали участь в бойових операціях на Донбасі. Нас говорили, что мы вас в Афганистан не посылали. Но в то же время и сегодня уже атошникам говорят, мы вас тоже в АТО не посылали. Мы пели песню «Встречает плевском в лицо потерявшая совесть Родина». Дай Бог, ребята, братья по оружию, что у вас такого не было. Держитесь вместе, защищайте за своих мамок, за своих вдов, за своих братьев. И тогда все будет нормально и в державе, и у вас в организации. 10 мужніх героїв, 10 відважних патріотів віддали життя за незалежність та суверенітет України, за мир і спокій у державі, сказав, звертаючись до присутніх учасників АТО під позивним «Лось». Ми повинні пам'ятати тих, хто загиб, але пам'ятайте про їхніх батьків, пам'ятайте про їх жінок, пам'ятайте про тих хлопців, які все-таки вернулись. Не тільки по якихось святах, а кожен день. Із полонного Хмельницької області прибув відважний командир та побратим багатьох учасників надскладних операцій Михайло Кузнєцов. Дуже приємно, що не забувають про тих людей, які, як кажуть, ціною свого життя дарують нам життя, нашим дітям, майбутнім внукам, тим, хто тут в даний момент на мирній землі. Дякуючи їм, живемо ми. Жителі району, учасники бойових дій, ветерани афганської війни поклали квіти до меморіальних плит загиблих та віддали шану героям, відважним патріотам України. Михайло Синьогуб, Віктор Підлісоцький, новини Житомирщини. Схоже, що в нашій області розгортається ще одна екологічна біда. Услід за річками Хоморою та Случ дійшло до забруднення річки Гуйви біля Житомира. Вчора в ній у селі Ліщині виявили загиблу рибу. Громада з нетерпінням чекає на результати експертизи. А обласне телебачення бере цю актуальну суспільну тему на свій контроль. Упродовж екологічної теми.
Не виключено, що в області збудують теплову електростанцію, що працюватиме на незвичайній сировині – деревній трісці. Звести її в Олевському районі мають намір китайські та чеські бізнесмени, які вчора побували в Житомирі. І ще про особливе у нашому краї. 26-та артилерійська бригада запрошує чоловіків на військову службу за вигідним контрактом. Дозволи на відведення землі на Житомирщині отримали вже понад 7300 учасників АТО. Чергова ДТП у Житомирі. Близько 11-ї по вулиці Перемоги у Житомирі зіштовхнулися ВАЗ та Volkswagen. Автомобілі рухалися у попутному напрямку з вулиці Ольжича на Короленка. Водій ВАЗу їхав з крайньої правої сторони дороги і саме в той час вирішив розвернутися. А Volkswagen їхав по правій лівій. Від зіткнення Volkswagen перекинувся. Жінку-водія 1943 року народження госпіталізували. Через аварію на вулиці був значно ускладнений рух автотранспорту. У Новоград-Волинському районі вшанували пам'ять одного із знакових поетів Житомирщини – Юрка Гудзя, який свого часу передбачив Майдан. Про це далі наш репортаж. 1 липня 1956 року в селі Немильні Новоград-Волинського району народився український поет, прозаїк, художник та філософ Юрій Гудзь. Перше широке визнання письменник отримав після здобуття двох зарубіжних літературних премій. Він був членом Національної спілки письменників України та Асоціації українських письменників. Життя поета обірвалося 20 лютого 2002 року за невідомих обставин. З того часу щороку 1 липня його рідні, близькі та небайдужі люди приїжджають до села Немильні на свято вшанування пам'яті Юрія Гудзя «Липневий Янгол». На місцевому кладовищі, де похований поет, зібралися майже півсотні людей. Біля могили письменника присутні згадували та молилися за Юрка. Я дуже рада, що багато років з нами стільки людей їде, і що пам'ятаємо його, бо він цього заслуговує. І він таки передбачав події, і ці події сталися, і дай Бог, щоб вони вирівнялися на щось краще. По завершенні молебну гості відвідали школу, в якій навчався і працював Юрко Гудзь. У створеній музейній кімнаті присутні розповідали про його життєвий шлях, читали його поезії, співали пісні та грали на музичних інструментах. Поминали поета не лише молитвою, а й мелодіями. Представники Немильнянської сільської громади зустрічали гостей і переконані, що таке вшанування пам'яті стало народним, де збираються саме ті, хто шанує пам'ять відомого поета. У нас тут таке свято, до нас керівництво вище не їде. Ви знаєте, мені щиро, як в сільському голові, моєму душі. Знаєте чому? Тому що чим більше значимість і вагомість, тим більше пафосу. Вибачте, і лише. Гості свята розповідали цікаві історії про письменника, повідали присутнім, яким за життя був Юрко Гудзь. Зустріч проходила в теплій домашній атмосфері. Гості вручили школі книги, картини та свої власні роботи. Приємною несподіванкою стала знайдена на полицях музею книга Володимира Короленка із записами Юрка Гудзя та його фотокарткою. На святі була присутня і голова Житомирської організації Національної спілки письменників України Світлана Гресь. Вона особисто була знайомою з Юрком Гудзем, розповіла присутнім про його творче бачення світу і закликала не бути байдужим один до одного. Прикро, що немає Юрка, але я вам скажу, що треба цінувати тих, хто поряд з нами. Ми дуже багатьох людей не бачимо. Сергій Сень, Юрій Киричук, новини Житомирщини. Родина Миколи Миколаєвича Сидоренка просить допомогти йому після надскладної і дорогої операції в Києві з трепанації черепа. Після виходу з лікарні для його подальшого лікування знову потрібні чималі кошти. Добрі люди можуть перерахувати благодійні гроші на банківську картку Миколи Сидоренка в Ощадбанку. Номер рахунку 262-515-3041-739. Повторюю. 262-515-3041-739. А планета потерпає від аномальних погодних умов. Вчора у Туреччині зафіксували рекордну спеку з температурою у плюс 46 градусів за Цельсієм. Японію накрив тайфун, а Черкаську, Чернігівську та інші деякі області України – циклон
і смерч. І ще про особливі події та факти в Україні та світі. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман заявив, що пенсійний вік для чоловіків не перевищить 60 років. Довжина оборонної стіни на кордоні України з Росією сягнула 400 кілометрів. Запорізький автомобільний завод буде збирати нові українські авто за допомогою іноземних інвесторів. І традиційно завершую незвичайним. Розробник і саунд-дизайнер Стефан Піджон створив сайт Purly, на якому можна слухати нескінченне муркотіння кота. На спеціальній звуковій панелі можна під особисті побажання налаштувати бажаний ритм муркотіння та навіть почути м'явчання. Користувач може відкоригувати темп, тембр, гучність звуку кота та настрій – щасливий, грайливий, сонний або ж у нестямі від радості тощо. Розробник додав, що спочатку задумав створення такого сайту як жарт, однак згодом зрозумів, що людям це дійсно потрібно. З такими новинами ми підбиваємо підсумки інформаційного дня, а я з вами прощаюсь. Гарних всім нам новин, побачимось!